вечора, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях активістки громадської організації «Асоціація інвалідів та учасників АТО», Олеся Саміленко, координатор проєкту «Клуб дружин ветеранів АТО», та Альона Онищенко, координатор проєкту «Клуб дітей ветеранів АТО». Вітаю вас у нашій студії. І перше запитання, взагалі, Олеся, до вас. Взагалі, що це за проєкт? Коли його започаткували? Чому саме такий формат вибрали? Ідея проєкту для жіночого клубу чоловіків-учасників АТО виникла в нас взагалі ще в минулому році. Але, як будь-який, навіть самий гарний соціальний проєкт, він потребує фінансування, тому пошук трошечки зайняв часу. І вже з весни цього року почалися повноцінні заняття. У нас взагалом було продумано так, що це не просто клуб за інтересами, де зустрічається і щось відбувається. В нас є мета, в нас є план, і перший клуб складається з 12 занять, які відбуваються протягом 6 місяців. І основна ідея клубу – це допомогти тим, хто всі ці роки допомагав сам. І, звичайно, це вимагає від дружин, дівчат, волонтерів дуже великого ресурсу і бути одночасно, коли чоловік на війні, і за чоловіка, за папу, за маму. І багато жінок були волонтерами в свої часи. І це виснажує, коли чоловік повертається, знов вся увага до нього. І дівчата, жінки, дружини довгим часом були в тіні чоловіків, своїх героїв, безперечно. І ми зрозуміли, не тільки ми, наразі зараз вже ця тема дуже популярна в Україні, що жінки потребують також уваги, що вони отримали теж свою долю хорору від війни, і їм потрібна допомога, підтримка коло однодумців, де вони можуть почуватися себе в безпеці. Ідея нашого клубу – це ідея допомоги за принципом «рівний рівному», яка у всьому світі себе зарекомендувала як найефективніша. В Америці, в Ізраїлі, в Європі всюди є клуби і допомога саме за цим принципом «рівний рівному», де допомогу надає людина і підтримку психологічну, та, яка має спільний досвід. Чоловіки отримують підтримку від таких самих ветеранів, жінки від таких самих жінок-ветеранів, але які вже мають посттравматичний рост, це ми так називаємо, і які вже мають ресурс і сили, і знають, як рухатися далі. От. З нами проходять заняття з відомим військовим психологом Андрієм Козінчуком, який сам є ветераном АТО, як він сміється, чоловіком дружини ветерана АТО, тому він безперечно рівний в нашому колі. Вони зі своєю громадською організацією «Побратими» проходили навчання з бодінаміки по цьому напрямку «Рівний рівному», засновниця якого Діти Марчер-Дечанка, яка, мабуть, допомагала постраждалим від військового конфлікту у всіх за її життя війнах світу. Цього 18 або 19 країн вона відвідала із своїми програмами. До речі, вона персона нон-грата в Росії через свої програми. От, вона сама не знає чого, але для нас це очевидний факт. Зрозуміло, так. І хлопці знають, як фахово надавати цю допомогу і підтримку. І саме за цією програмою ми займаємось. На даний момент вже пройшло 10 занять. І я вам хочу сказати, що по-різному всі дівчата, хтось включається одразу, хтось потребує трошки часу, щоб розкритися, бо дуже важко, коли ти впродовж довгого часу був підтримкою сам, і тут щось для тебе. Незрозуміло, а як, а що. І були дівчата, які прислухалися, придивлялися, приходили, просто мовчали. І терапевтичне таке середовище, де тебе не змушують ні до чого, і ти включаєшся тільки тоді, коли ти хочеш, коли ти можеш, і маєш ресурс на це, воно робить своє. Динаміка групи, вона просто величезна. Дівчата змінилися, ми стали справжнім колом підтримки одна одній, ми здружилися, і кожен день, коли я чую, що я чекала цього всі ці роки, я розумію, що всі зусилля недаремні, всі кошти витрачені недаремно, і ми будемо продовжувати, тому що це потрібно.
Взагалі, а скільки учасників в групі вашій на даний час? Ну, у нас дівчат десь 25, напевно, що, але так, ну, життя складається, що кожного разу не всі дівчата можуть відвідати заняття, тому десь 17-15 дівчат кожну суботу, через суботу, точніше, в нас два рази на місяць проходять заняття в нашому клубі. І ми пішли далі, ми не закрилися на цих от 12 заняттях, і зараз вже наш клуб, він такий, ми і ходили стріляти разом, випускати пари, утримали цікаві навички, захоплення дівчат, які такі блондинки в рожевих платячках, які від того, що вони тримали зброю і вчилися з нею поводитися, відчули себе сильними. Це таке було задоволення, просто всіх стільки відгуків позитивних, що ми навіть пішли на курси особистої безпеки для жінок, майже всі разом теж. Ми ліпимо разом пельмені, ми їздимо в Одесу разом, коли в когось щось трапляється, якийсь смуток на душі чи якісь проблеми, один дзвінок чи одне повідомлення в чаті, ти отримуєш купу підтримки від десяток таких же жінок, як і ти, з усієї Миколаєва і навіть Миколаївської області. І це робить своє діло. Легше минаються якісь кризи, завжди є підтримка, ти відчуваєш себе не одним в своїй біді, постійно є допомога. Це дуже круто. Альона, запитання до вас. Взагалі, а як створилася виникла оця ідея проєкту для дітей, ветеранів АТО? Це паралельні були проєкти для дружин і для дітей, чи це як витікло з цього? Цей проєкт, він організувався спонтанно, можна так сказати. Я про проєкт дружин узнала не так давно, що він є, я тут трошки запізнилася. І мене натхнуло створити наш клуб дітей після того, верніше, перед тим, як наші діти, 56 дітей, були зібрані для київського табору «Лісова застава». Ми зазвонилися з Іриною Сазановою, яка директор цього табору. Ми з нею поговорили про те, що ми збираємо купу дітей при услові того, що діти будуть надалі проходити підтримку. Ці діти, які перебували там, вони, чому був такий проєкт від Ірини, щоб діти були саме з області, з однієї, бо їх легше скомпонувати і з ними легше працювати. Приблизно один менталітет. Так, да. І діти різного віку, тобто це були від 7 до 14 років дітки. Ми зібрали, сама суть проєкту в тому, щоб діти були разом. Жінки разом, чоловіки разом, які ветерани і учасники, а про дітей ніхто не думав. Ми вирішили зайнятися цим питанням, щоб подумати про дітей, щоб щось створити для них корисне, щоб вони відчували себе корисними, щоб вони знали, що вони потрібні, і вони вміють бути разом. І була ідея створити цей клуб з цілою такою ідеєю від дітей. Якась, от ми збиралися на цьому тижні у неділю, 15 числа. Спочатку у нас проходили такі розважальні, можна сказати, заходи у штормі. Ми грали у боулінг. Як виявилось, багато дітей вміють грати у боулінг. Їм це дуже цікаво. Думали, 2 години буде багато, але було мало. Після цього ми пішли до обласної бібліотеки юнацтва на Великій Мирській 92. Великим дякую за такий чудовий зал. Діти думали, що вони будуть там читати. Ну, ми не читали, ми займалися психологічною підтримкою, ми виясняли з дітьми, хто такі волонтери і як вони мають працювати. Бо у цьому таборі їм дуже сподобався цей проєкт волонтерства, так як мій син туди теж поїхав, він мені багато чого розказав, натхнув мене на такі дії, щоб провадити для дітей волонтерство. Не таке там велике, якесь масштабне. Почали з того, що вони допомагають один одного, тобто старші допомагають малечі, малечі допомагають старшим.
І в них було домашнє завдання подумати над тим, чим би вони, яким би волонтерським рухом вони б хотіли б надалі займатися, тобто зараз, ближайшим часом. Ці діти були зарані обдзвонені, і вони на неділі видали такий свій, таку свою відповідь, щоб вони хотіли щось робити корисне для хлопців, які знаходяться на передовій. Ми подумали і вирішили, що ми будемо плести браслети, як, не знаю правильно, як ще вони називаються, але які спасають життя, як сказала малеча. Будемо плести браслети, які спасають життя наших хлопців. Оберіг. Не як оберіг, воно розпускається в велику якусь вирівку з крючками. Ага. Ми будемо плести ці браслети. Ми знайдемо людей, які нам допоможуть в цьому, навчать нас це робити. І надалі ми будемо займатися волонтерством, спортивним рухом, психологічною підтримкою для дітей, проводити різні майстер-класи. Їм дуже сподобалось працювати в напрямку «Зробимо чистим наш ліс», будемо теж так працювати. Розважальна програма буде обов'язково, ну, вона буде не кожної неділі, як всі наші заходи, вона буде проходити раз на місяць. Ми будемо спочатку питати дітей, куди б вони хотіли поїхати, чим, як би вони хотіли б розважатися, і будемо старатися цю, ну, зробити так, щоб дітям було добре. Тобто у вас вже є такий конкретний план дій. А наскільки розрахована ця реабілітаційна робота? Ця реабілітаційна робота розрахована якнайбільше. Ми хочемо займатися цим постійно. Це не так, там якийсь одноразовий проєкт. Це, що було у постійному русі. І до цього ще на такі недалекі плани, я так надіюсь, у нас будуть ще залучені діти, які маленькі, від 3 до 6 років. Їхнім розвитком теж ми хочемо займатися. Ну, не більш там ніякого волонтерства поки не буде, там будуть, ну, як розвивашки. Щоб малюкам було цікаво, їх теж треба долучати до цього. Цьому будуть допомагати нам старші діти, які будуть вже напрацьовані в цьому клубі і будуть розуміти, що ми можемо дати малечі. Може, якісь це будуть вистави, це будуть якісь майстер-класи, які будуть готувати дорослі діти для малечі. Планів багато. Проєкт такий розширений і на багато років хочеться, щоб воно працювало, щоб воно прижилося. І щоб наші діти були щасливі, вони того варті. Ти зрозуміла, це святі слова. Ще таке запитання. 3-6 років, оці маленькі. Тобто, ну, можна так сказати, що ви вже з маличку, з більш дорослими, 7-14, ви вже з маличку хочете як виховувати справжніх українців, справжніх героїв, так, справжніх волонтерів. Це буде основною місією в створенні цих програм для розвитку дітей? Чи це як друга лінія? Як це взагалі буде? Ні, це буде, в принципі, як одне ціле для реалізації одного напрямку, тобто виховувати маленьких патріотів, дітей залучати для допомоги один одному. Щоб не кожен окремо, моя хата з краю, мені нічого не потрібно. Ні, щоб вони, кожен мав можливість допомогти другові, і той друг, ну, щоб не відвертався від допомоги, якщо потребуються маленькі діти або великі діти, щоб вони були цілі. Ціла така група дітей. Це не буде говорити про те, що це тільки діти, які там були у таборі. Ні, от зараз уже мені пишуть дівчата, які б хотіли би своїх дітей долучити до нашого клубу. Чи як можна до вас попасти? До нас можна попасти дуже просто, ніяких не треба там видумувати подвигів, просто ви зателефонували або подзвонили, і на цьому тижні, на неділю, будуть наші другі збори в нашій ж бібліотеці. Поки що ми працюємо над нашим основним приміщенням, думаю, що це буде вже дуже скоро, і ми будемо залучати дітей, які хочуть, які дуже потребують, які малеча, що працювала з купою цих великих діточок. Я зрозуміла. Таке запитання вам обом. Взагалі, а звідки берете гроші на все це? Бо, ну, в будь-якому випадку, ну, це важко. Чи є донори?
конкретні особи, чи фірми, чи підприємства, чи, можливо, це закордонні донори, які допомагають вам розвивати ці проекти? Питання грошей завжди актуальне. На жаль, Миколаївська область наша зараз вже останні роки це констатує як факт. Останній рік вона міжнародні донори чогось йдуть від області, і я знаю навіть чого. На жаль, це камінь в огород місцевих органів самоврядування. Вони не працюють з міжнародними донорами, не подають заявки, не заявляють область, як та, що потребує оцієї проєктної там підтримки. Я знаю, ми в цьому році, наша організація також була дотична і є, я зараз як і представник в роботі над проєктом від Міжнародної агенції з міграції, ми писали разом там грант, і ну, ми просто затягнули їх сюди самі переселенці своїми зусиллями, і дуже вдячні, коли нам управління культури відгукнулося і підставило там плече допомоги, зараз їм велика вдячність. Але просто органи місцевого самоврядування не працюють з міжнародними донорами, бо це їх робота – презентувати область як та, що має багато переселенців, як та, що має багато учасників АТО, дітей і взагалі людей, які постраждали від війни і потребують допомоги. Тут безліч волонтерів, і вони теж є постраждалими людьми від війни, бо вони виснажені і теж потребують допомоги, і було б чудово мати програми і також для них. Тому основний напрямок залучення коштів, на жаль, ще й поки залишається, це з міру панотки голому рубашка. І одним з основних там спонсорів в нас все ж таки лишається це підприємство «Літопис», керівником якого є один з засновників нашої організації, і вони і робочі місця допомагають учасникам АТО інвалідам розбудовувати. І взагалі відкривають нові напрямки тільки заради того, щоб надати людям ну, підтримку у вигляді робочих місць. І допомагає з ремонтами, з приміщеннями, з коштовним якимось устаткуванням, ноутбуки, принтери, там все таке. А наша програма жіночого клубу була підтримана одним з бізнесменів. Я поки що не знаю, чи хотів би він бути почутим. І це дуже приємно, коли люди ну, не ставлять обов'язковою умовою надання цих коштів. Це я хочу, щоб мене там почули чи побачили десь в титрах. Це дуже приємно, що є ще такі люди, які ну, готові допомагати от просто так. От, Альона, мабуть, скаже, хто ними займається. Нами поки що займаємось тільки ми самі, наша асоціація учасників і інвалідів АТО. Займатися поки нами нікому, ми самі з собою займаємось. Ну, побачимо, що буде далі, можливо, щось якось буде з Божою допомогою. Тобто можна сказати, що подібне подібному, як і в жіночому клубі, як і в дитячому клубі, як і в основній асоціації ветеранів та інвалідів АТО, кожен допомагає, кожен допомагає своєму побратиму і все. Так. Ні міська влада, ні обласна ніяк не допомагає в цих. Тобто ніяких не програм, нічого взагалі. Поки що все як є. Ми допомагаємо один одному, мені допомагають студенти з нашої сухомлинки, Альона Каплун, яка їздила з дітьми у табір на 2 тижні, я повинна була їхати, але так вийшло, я не змогла. Альоночка визвалась, вона допомогла мені в цьому, вона була мамою 56 діткам у цей час, які її дуже люблять і обожнюють, і вона погодилася бути зі мною разом, з нашою асоціацією, хоча вона від війни ну, не в тому русі, як ми, але тепер вона з нами. І вона не відказується нам у допомозі. І є дівчата, які теж відгукуються і готові займатися волонтерством у розвитку наших дітей. Як я розумію, взагалі, всі як співробітники ваших організацій – це суто волонтери. Тобто, і чи багато людей взагалі приходить там спеціалістів, наприклад, психологів чи вихователів, що ось приходять, ми хочемо допомогти. Чи є такі люди взагалі? Такі люди, як можна так сказати, вони є, але їх замало. Ще просто не всі розуміють, що таке волонтерство, не всі розуміють суть цієї справи. Деякі питають, навіщо воно вам потрібно? Ну, тому і хочеться долучити дітей і пояснити, що оце покоління росло вже розуміючи,
що ну, не все можна купити грошима. Що все, якщо в тебе є друзі і ти потрібен друзям, то не місто рублей, а місто друзей. От к этому вот хочеться їх підвести, щоб вони розуміли. На даному етапі до мене звернулося 4 дівчини, які б хотіли допомагати. Це є студентки ну, нашого університету, де я навчалася. І вони не відказуються від допомоги. Ті ж майстер-класи. Не може це бути там не кожної там неділі, ну коли в них буде свій час, коли от вони зможуть прийти, ми будемо дуже раді їх бачити. Взагалі, а скільки дітей зараз на даний час в вашій організації? На даний час, от, ну, цю неділю, було 24 дитини. Це з області, приїжджали діти, навіть з області. Ті, які їздили до табору, небагато їх було, але вони були. З Чавкова були діти, приїжджали, з Вознесенська приїжджала дівчинка з родиною, яка не хотіла їхати, але вона поїхала в табір, вона була дуже задоволена і була дуже рада зустрічі з усіми, ну, з більшою частиною дітей, які їздили до табору. Після нашої зустрічі, я так думаю, що багато дітей побачили результати нашої зустрічі, і вони долучаться на слідуючий тиждень до нас, до нашого клубу. Ми будемо раді їх бачити. Олеся, до вас запитання. У вас на даний час 25 дівчат. Десь стабільних 16-17. Коли закінчиться цей курс? Будете набирати нову групу? Чи як це буде? Протягом 5 місяців, яких ми вже зараз займаюся, мені постійно телефонують і кажуть, а я не чула, не бачила, не знаю. Хоча обзвонювали ми і розповсюджували інформацію на дуже велику кількість дівчат. І багато хто мені не потрібно, я не знаю. Де багато з тих, хто і прийшов, він ще вагався. Я запрошувала всіх просто спробувати, бо ми самі не знали, що з цього вийде. І багато хто приходив і просто роздивлявся і казав, ой, мені не потрібно, в мене все добре. Але потім виявлялося, що все ж таки підтримка людині дуже потрібна. І в колі однодумців, в колі людей, які тебе розуміють, які тебе підтримують і приймають саме тим, яким ти є, людині знаходитись ну, просто обов'язково. Як знаєте, психологи кажуть, вивели таку цифру навіть, що людині для здорового психічного функціонування потрібно 12 обіймів на день. Це терапевтична доза, мінімум, так? Так. І ми, є в нас така вправа, я думаю, що я можу про неї коротенько сказати, це безпечні люди, де ми складаємо перелік людей, які можуть нас підтримати у важкі часи, коли нас просто викидає з життя, чи за станом здоров'я, чи за психічним станом. Хочу сказати особисто за себе, можливо, хтось з дівчат ще буде у вас в програмі і сам поділиться, що в мене був великий спротив робити цю вправу, бо я, на жаль, через війну, через те, що нам прийшло, ну, ми вийшло так, що кинули все, переїхали в одне місто, потім в інше, і людям довірятися не хочеться. І я так кажу, ну, всі проблеми можна вирішити грошима, запросити лікаря, викликати таксі, я не буду робити цю справу, але з часом я все ж таки переглянула свою думку і почала це робити. І я вам хочу сказати, що той ресурс, який я отримала від того, що є підтримка величезна від оточення, від кола людей, які відгукнулися і готові допомагати, дало мені розуміння, що я не сама і завжди можу розраховувати на близьких мені людей. Дякую вам, дівчата, що завітали сьогодні до нас. Я маю надію, що все ж таки міська влада і обласна влада все ж таки прислухається до цього і допоможе дівчатам розвивати такі громадські, такі необхідні проекти для нашої області. Ще раз нагадую, в нас в гостях сьогодні була Олеся Саміленко, координатор проєкту «Клуб дружин ветеранів АТО», та Альона Онищенко, координатор проєкту «Клуб дітей ветеранів АТО». Я з вами прощаюся, з вами телеглядачі також я прощаюся, на все добре, залишайтеся на нашому каналі, до побачення.